торгово-промисловій палаті відбувся семінар для представників бізнесу та різних громадських організацій. Учасники семінару обговорили важливі питання психологічної і соціальної адаптації внутрішньо переміщених осіб та з якими проблемами зустрічаються переселенці під час працевлаштування. Центр міжконфесійного та міжрелігійного діалогу «Лібертас» подав свій проект, і наш проект допомоги біженцям, допомоги переселенцям, він отримав грант від Інституту канадського громадянства, і ми цей грант імплементуємо в Україні таким чином, що ми проводимо семінар для різних верств населення, для того, щоб навчити, як включати біженців та переселенців в корпоративну соціальну відповідальність бізнесу, різноманітних компаній, бізнесів та освітніх інституцій. Начальник управління з питань комунікації торгово-промислової палати Юрій Булик зазначає, що такі навчання дуже корисні як для компаній, так і для переселенців, які зіткнулися з проблемою працевлаштування. Каже, бізнес готовий навчатися працювати з переміщеними особами та допомагати їм. Ми навчаємо HR-відділи керівників компаній, які сьогодні прийшли, як їм працювати, як їм адаптувати біженців, як мотивувати їх, як стати на ноги тим біженцям. Можливо, ми також в деякій мірі допомагаємо тим, хто хоче відкрити власну справу і має на це сили, кошти і натхнення у Львові. Такі теж є, і це теж є варіант допомоги. Керівник Центру розвитку корпоративної соціальної відповідальності Марина Саприкіна каже, що бізнес зацікавлений в сталому економічному розвитку, тому для цього їм варто використовувати потенціал і досвід переселенців. Бізнес сьогодні потребує розуміння, що таке корпоративна соціальна відповідальність, як її відрізняти від благодійності та як розробляти програми корпоративної соціальної відповідальності так, щоб вони допомагали і бізнесу. І сьогодні ми будемо говорити про це, а також про те, як можна співпрацювати і інтегрувати внутрішньо переміщених осіб та проекти з ними в програми корпоративної соціальної відповідальності. Це Ірина Королець. 2 роки тому їй довелося виїхати з міста Макіївка Донецької області. Разом з сім'єю 2-й тиждень живе у Львові. Працює соціальним працівником в Українському католицькому університеті і паралельно здобуває освіту психолога. На семінар вирішила прийти, щоб обговорити варіанти вирішення проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи. Каже, бізнес може створювати необхідні умови для впевненого та повноцінного життя переселенців. З таких заходів мені хочеться дізнаватися про потреби місцевих роботодавців, про те, на якому рівні вони працюють, про вимоги до кандидатів і про впевненість у собі. Тобто мені дуже важливо, щоб були такі прозорі трудові відносини, щоб був кар'єрний такий зріст і щоб мене поважали як людину, а не мій статус. Організатори стверджують, що такого роду навчання корисні як для бізнесу, так і для переселенців. Тому Львівська торгово-промислова палата такі заходи буде проводити і надалі.